У програмному комплексі MEDOC існує можливість створення завдання автоматичної перевірки наявності оновлень та встановлення їх, якщо вони є. Увійдіть в розділ «Адміністрування» «Планувальник завдань». Планувальник завдань умовно розділений на дві частини – календар та робоча область. Календар відображає дні обраного місяця. Якщо на якийсь день заплановано завдання, чорним кольором відображається час та коротка назва завдання. Робоча область відображає перелік завдань, що створені в програмному комплексі. Для того, щоб створити завдання на оновлення програми, на панелі інструментів натисніть кнопку «Створити запис». У полі найменування завдання оберіть «Оновлення програми». У полі «Запуск завдання» пункт «Щодня» використовується для встановлення оновлення кожного дня у заданий користувачем час. У полі «Час наступного запуску» обирається дата та час початку виконання завдання. В разі вибору запуску завдання щодня використовуватиметься встановлений час, якщо щотижня – встановлений день тижня та час. Активація. Встановлена галочка означає, що після запуску планувальника завдання почне виконуватись в заданий час. Примусове завершення роботи. Опція відображається лише у мережевій версії програми. Встановлена галочка в цьому полі означає, що клієнтські станції будуть примусово відключені через вказаний у повідомленні час. Після виконання необхідних налаштувань натисніть кнопку «ОК». Створене завдання додається у перелік завдань планувальника. За умови, що планувальник завдань запущено, у вказаний час розпочнеться перевірка наявності оновлень програми і в разі їх присутності встановлення оновлень програмного комплексу.